10 проєктів, 2 роки, 2019-2020, 2,5 мільярди форентів. Угорці реалізують у Закарпатті культурну програму. Про це представникам мас-медіа розповіли на прес-конференції у будинку традицій у центрі Будапешту. Основна мета – представити угорську культуру. І це стосується не тільки закарпатських угорців, а всіх українців, аби показати, чого ми набули за кілька століть. Чому саме Закарпаття? Бо ми бачимо, що останні роки у Карпатському басейні найгірша ситуація між угорцями, які там проживають. І я, як лікар, за фахом вважаю, лікувати потрібно там, де болить. І тому починаємо із Закарпаття, а потім розширимо програму по всьому Карпатському басейну. Театр оперети, оперний театр, філармонія, національний театр, державний народний ансамбль. Керівники 5 мистецьких інституцій Угорщини, серед яких двоє вихідців із Закарпаття, долучилися до реалізації програми, аби познайомити закарпатців з угорською культурою у різних жанрах. У рамках цієї програми кожного року, як правило, у вересні, ми презентуємо виставу у Бергівському театрі і плюс у виступи у відновлених об'єктах Закарпаття. На цілому світі всі знають, що які музиканти на Україні або на Угорщині. Це треба вдома малим показати, щоб зали через 10 хвилин, через 20 хвилин, люди зайшли і ще знали, що класика, фольклор, як і наші традиції. І це ми спробуємо передати, що це треба кожен день з цим робити, учитися, бо це дає людям душу. Два об'єкти у Петерфольво та Шаленках, що на Виноградівщині, вже почали реконструювати. Ремонт ще 8 будинків культури в угорськомовних населених пунктах краю у планах. Далі – якісне наповнення їх культурно-мистецькими різножанровими заходами. Детальніше про культурну програму у підсумковій програмі «7 днів».